планування нових заходів і саму стратегію і розробку – це моя безпосередня робота. Тому, в принципі, все, що з цим пов'язано, мені цікаво апріорі. Неважливо, хто ініціатор виступає. В принципі, головне, щоб там було раціональне зерно якесь. Це якби такий основний ключовий момент. Я, в принципі, якщо ви бачили, можливо, мій Facebook-профіль, якраз очолюю цей напрям в області – це розробка стратегії, смарт-спеціалізація області в тому числі, визначення смарт-спеціалізації. У нас є аналітичний підрозділ, так і називається, відділ стратегічного планування та прогнозування. І в рамках якби, наших напрямків роботи ще це залучення та супровід інвесторів і робота по залучення грантових коштів донорських, тобто робота з програмами міжнародної технічної допомоги. Тому оці якби всі речі вони мене і спонукали. Хоча досить би, цікаво, якщо чесно. На початку, скажімо так, щоб ми могли познайомитись і подумати, чи можемо ми бути корисні один другому. А от можна ще таке питання? Мені дуже цікава одна така річ. А скільки ви вже реалізували грантових програм? І наскільки це взагалі ефективно? Ну, скажу так, нам, ну, я прийшов сюди з 2018 року, я одразу так сміюся, кажу всім, я перший раз в житті наймана особа, я людина з бізнесу, я інвестиційний консультант, інвестиційний банкір. Я погодився трошки як тернополянин, скажімо так, після чергової революції, вже назву так, це справді була хвиля, знову ж таки, людей, які готові прийти у владу, і відповідно, я взяв на себе відповідальність. Єдине, що я відмовився ставати держслужбовцем, тому що мені це технічно деякі складнощі, мені треба виходити з керівних рад деяких спільних підприємств і так далі. Це дуже процедура довга, тому що інакше я стаю зразу тоді вразливим дуже для багатьох там, ну, відповідного органів, так? Тобто, якщо я це не зроблю. То під мене створили фактично агенцію цю. Я не є держслужбовець, щоб ви розуміли, і я... ну, скажімо так, навіть в якійсь мірі сам формував пул засновників, тому що обов'язковими засновниками мають бути обладміністрація і облрада, а в нас 7 засновників. І ми, я рахую, дуже якісний маємо пул. У нас є міська рада міста Тернополя, тобто, і асоціація міст України, 2 вуза, це економічний і політехнічний, і асоціація підприємців нашої області, крім того, що облрада і обладміністрація. У нас 7 засновників. Ми не прибуткова установа, і от, власне, всі ці речі, якби в 18-му році сформувалися, склалось так, я на публічному конкурсі прийшов, і вже 2 роки я фактично як тут. За цей час, ну, вже друга команда працює, тому що у нас, на жаль, дуже демотивуюча зарплата, тобто декларація, що от давайте щось робимо, всі підтримують, але коли доходить до фінансування, ясно, що облрада думає, що це десь як Карлсон. Прийшов, політав, скинув їм інвесторів, накидав їм грантів і далі полетів. Знаєте, як хлопчик, хороші справи. Тому насправді ми в цього року вже маємо підтверджено на 54 мільйона проєктів, які ми виграли. І до того ми десь в прошлому році, там, правда, це був стартовий такий, я рахую, 19-й рік, тому що я прийшов в середині 18-го. Тобто тільки розкачка була, потім зміна команди була, бо люди не витримали відсутність фінансування нормально. І, в принципі, ну, скажімо так, нам вже не соромно, бо не тільки грантові кошти, ми інвесторів справді супроводжуємо. Зараз теж я якраз закінчив зустріч. Ми якраз зараз заводимо один великий кейс, про який скоро знають, про Тернопіль всі. Ну, приблизно так. Добре, дякую. Дуже цікава розповідь, насправді. Тому давайте зараз послухаємо ще пані Ольгу. Дякуємо, що ви з нами. Можете, будь ласка, розповісти про себе. Добрий вечір. Ну, скажу, мені складно говорити. Я от хотіла послухати, тому що у мене малюк на руках. Ольга Гордієнко, ініціатор і координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь», голова громадської організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко». Ну, не знаю, хочу послухати перше,
що я якби щось буду писати в чаті, бо складно спілкуватися. А може у якісь запитання, то я можу розказати. Так, ну загалом, я думаю, якщо будуть питання, ми задамо їх по ходу бесіди. А зараз підемо дякую. Далі. Так, пане Андрію, ви з нами? Ага. Добре. Пане Володимиру, я знаю, що ви з нами. Будь ласка, можете, будь ласка, розповісти нам про себе. Так, я бачу, що ви пишете у чаті. Ви можете вимкнути мікрофон, чи у вас є певні? Чути? Ага, добре. Добрий вечір. Так, вас чути. Наразі займався питаннями підтримки і сприяння малому підприємництву. Ініціювання створення районного центру підтримки підприємництва «Бережанок». Учасники декількох грантових проєктів, програми розвитку ООН, програми Турецького агентства інвестицій та розвитку. Ну і багато років працював керівником економічного підрозділу районної адміністрації. Наразі працюю в єдиній команді Бережанської міської ОТГ на посаді заступника з питань сільських територій, розвитку і тому подібного. Актуально зацікавлений в встановленні нашого регіону, тому що Бережанщина є один із ключових територій Тернопільщини і все ж таки вважаю, що вона нероздільно пов'язана із загальним розвитком області. Ну, так коротко. Добре, дякуємо за вашу розповідь. А також хотілося б почути пані Марію. Марія, ви з нами? Доброго вечора, так, я з вами. Я теж з Бережан. Ми працюємо разом з Володимиром Петровичем в міській раді Бережанській. Я заступник міського голови так, Бережанської міської ОТГ. Досвід у мене, я прийшла з науки в органи місцевого самоврядування, науковець, викладач і маю досвід деякої такої інформаційно-консалтингової підтримки діяльності міністерств і відомств, працюючи в Національній академії наук, Валерія Гейтса в Інституті економіки і прогнозування. Ми займалися там розробкою законопроєктів, оцінкою програми і подібних речей. Цього літа ми мали проєкт по громадах по Тернопільській області. У мене було село Сураж і ходаки Шумської ОТГ. Тобто рекомендації для ОТГ писалися, зараз пробую їх реалізувати на практиці, але воно не так виглядає, як пишеться. Дякуємо за вашу розповідь. Тож, я думаю, всі, хто хотів вже висловитися, давайте надамо слово пані Катерині. Я сподіваюся, вона має що нам розповісти. Доброго дня. Ну я в першу чергу хочу акцентувати увагу, навіщо ми робимо подібні обговорення. Попередньо я про це писала, але трошки повторюся. Загалом, коли ми створювали партію, да, і збирали там 14 тисяч підписів, це виявилося дуже складною історією, да, з точки зору там боротьби з Мін'юстом за реєстрацію, дуже складною. Але паралельно з цією боротьбою, да, і збором підписів, ми встановили собі таку амбітну ціль – це написати детальну програму по секторам. І ми її от писали так само на подібних робочих групах, але по секторам. Да? Припустимо, там енергетика, молодіжна політика, соціальна політика. Пані Вікторія, я попрохаю вас скинути посиланнячко зараз теж на той документ, який вийшов. Він займає 54 сторінки, або цей документ у чат нам надіслати. І, знаєте, мені здається, що він вийшов все ж таки вдалий, бо він несе дві функції. Перша – це функція освітня, в тому числі поширювати, які по секторам мають бути ці стратегії. Дякую. З іншого боку, це безпосередньо, знову ж таки, така колективна робота, коли ти максимально уникаєш певного однобокого погляду на процеси. І зараз ми такий самий процес хочемо зробити по регіонам, бо в нас в програмі є, власне, 5 ключових позицій, окрім оцих 54 сторін НОК,
це, власне, от українська національна ідея її створення, да, як ідея громадянина, це страхова медицина, її впровадження дуже пов'язано з муніципальною політикою, в тому числі, тому що зараз багато видатків, ну, як на мене, неправильно, але тим паче переклали на місцеві бюджети. Дуже хочеться це обговорити. Знову ж таки, інше соціальне забезпечення, тому що ряд пільг переклали, знову ж таки, на місцеві бюджети. План розвитку села у нас є базовим таким завданням. Ми вважаємо, що уряд має фінансувати профільну інфраструктуру у містах і селах. Та? І для цього потрібно розуміти, який економічний кластер, припустимо, може бути там в Тернополі області, в Херсонській області, там, ну і так далі, і так далі. Тому тут потрібно безпосередньо зрозуміти, за якими критеріями уніфікованими ми можемо оцінювати, ну, власне, стан області і пропозицію дорожню карту по області. По містам я пропоную використовувати критерію Мерсера. Ну, є отака загально відома світова критерія, вона називається Mercer's Quality of Living Survey. Ну, кому цікаво, так само, я думаю, що закинув чат. Зараз я закину Вікторії, вона закине в чат. Да. Тобто, це критерії, які дозволяють аналізувати кожне місто у світі. Ну, в залежності від того, воно знаходиться в успішній країні, не в успішній країні. Ну, це одна зі статей про цей рейтинг. Да? І, відповідно, там є 10 категорій. Це політичне соціальне середовище, економічне середовище, соціально-культурне середовище, відповідно, public health – це охорона здоров'я і санітарія, освіта і навчання, комунальні послуги і транспорт, відпочинок і розваги, товари масового споживання, житло та інфраструктура і природне середовище та клімат. Тобто мені здається, що якраз оці критерії, знаєте, вони дійсно могли б бути застосованими і для українських міст, тому що, ну, дискусія тоді буде дуже предметною, да, припустимо, там, що з відпочинком, да, що з освітою. І тут можемо вже говорити про там школи, дитячі садки і так далі. Що мене особисто також турбує, те, що у багатьох містах, от якщо ви працювали в тому числі з донорськими проектами, да, в багатьох містах є готові стратегії, да, ну, десь вони якісніше записані, десь вони просто, цей статистика перенесена в інфографіку, ну, не всюди воно добре, ці документи прописані, навіть за підтримки там американський USAID, да, але в Тернополі, ну, ми не змогли знайти такого змістовного документу, навіть той документ, який от доступний в інтернеті, він тут до кінця не скачується. Тому, ну, я маю на увазі саме на той, який Тернопільська міська рада, от план стратегічного розвитку міста до 2025 року, тобто цей документ просто недоступний. Відтоді хочеться обговорити також наступні критерії, які мене дуже турбують. А от мені надіслали все ж таки цей документ. Зараз будемо його теж обговорювати, да, який по Тернополю. Ну, відрізняється, да, він від інших документів. От, відповідно, якщо ми будемо обговорювати також Тернопіль і область, то хочеться зрозуміти, які ще є ключові проблеми, тому що, ну, але не на форматі того, що, припустимо, застарілий житловий фонд, да? Ну, застарілий житловий фонд є проблемою у кожному місті без винятку, да? Ну, по суті. Чи там, ну, застарілі комунікації енергетичні, знову ж таки, да? Ну, це проблема, яка характерна для кожного міста, і ми в цілому старалися якраз в великій програмі це відобразити. А от те, що, ну, якби, власне, от, ну, припустимо, там цільові екологічні проблеми міста Кривого Рогу. Ну, розумієте, да, те, що от саме стосується от Тернополя, да, і цього міста. І друге, це оцінити, власне, от, якби, якість життя по кожен з критеріям Мерселера, я пропоную так, якби, пройтися, і запропонувати певні дорожні карти, да, які можна відобразити, і які, ну, по суті, да, коли в найкращому випадку уряд
буде виділяти гроші, якщо воно виглядало б як проекти безпосередньо. Да? Перепустимо, я чула і по соціальним проектам, да, ваші представлення, да, і читала в Фейсбуці, і про small middle enterprise, да, про малий середній бізнес, що є основою в цілому і формування інституцій, взагалі інституцій громадянського суспільства, в тому числі і політичних інституцій. Тому тут вкрай цікаво побудувати дискусію саме за таким алгоритмом, якщо це можливо. Зараз також я думаю, що ми можемо обговорити і ті документи, які є зараз, які представила ваша міська рада, якщо в цілому, аби дискусія була комплексна, можна також до чату цей документ долучити. Пані Вікторія, як ви там скинули посиланечко на критерії Мерсера, я думаю, що можна ці критерії ще окремо також долучити. Ось вони, 10 критерій. Тож буду вдячна послухати ваші думки. У нас також там один з партійців, пан Аршевський, знаходиться в місті Тернополі. Можливо, він також сьогодні долучиться. Він щоправда представляє Донецьку обласну партійну організацію. Він переселенець. Переселенець, який живе зараз в Києві, на жаль, тому що вся ситуація знайома, а працює дуже часто в Тернополі. От така ситуація. Не займає тоді більше нашого часу. Пані Вікторія, будь ласка, модеруйте. Дякую. Дякуємо, пані Катерино. Давайте почнемо першу частину нашого обговорення. Загалом, як ми бачимо сьогоднішню зустріч? Перша частина – це кожен висловлює свої думки щодо існуючих проблем у області. А друга частина – це, відповідно, ймовірні шляхи для її вирішення. Тож давайте почнемо, можливо, з пана Володимира, Володимир Василевський. Давайте ви розповісте нам, що ви бачите такого, те, що треба виправити у місті і в області. Справді, ми говоримо зараз за область чи за місто все-таки? Давайте якось визначимо. Давайте поговоримо і про область, і про місто. Як вам буде зручніше, з того і починайте. Дивіться, колеги, якщо ми говоримо про місто, то треба зазначати, що ми про місто. Якщо говоримо про область, то про область, тому що проблеми області і міста вони будуть комплексно різні. Да? І той самий, якщо ми будемо говорити про можливу спеціалізацію і критерії, то знову ж таки давайте окремо говорити про місто, окремо про область. Просто зазвичай ми провели вже досить багато дискусій по містам. Пустимо там по Херсону, це моє рідне місто, я звідти родом. Там половина групи, щоправда, погода була краща, там люди більше долучились. Половина групи говорила про область, її спеціалізацію, в тому числі про виробництво, яке потрібно започатковувати і підтримувати, а половина про місто. Тому тут просто потрібно це акцентувати. Я попробую максимально лаконічно, бо, як на мене, це така тема, на яку треба там взагалі виділяти, зовсім інший формат по часу, але попробую, щоб не забрати час в інших колег. Дивіться. Якщо по пунктам іти, то, як на мене, те, що я відчуваю всюди і саме на моїй посаді, це як ніде, якось так прям ниткою прошито, знаєте, через кожну мою якусь таку діяльність. Так? Це проблема місцевого політикуму раз, який призводить, скажімо так, до того, що регіон реально ніяк не може відкараскатись від статусу депресивного або глибоко депресивного. Ми займаємо по рівню інвестицій, наприклад, останнє почесне місце, як я завжди сміюся, по рівню іноземних інвестицій. Це не просто ми в кінці списку, а ми і є кінець списку, по-перше. По-друге, це би не було так трагічно, якби не була ця ситуація заморожена дуже давно, розумієте? І я спеціально один з моїх мотивів, для того, щоб зрозуміти, я як тернополянин, так, я хочу зрозуміти, є тут перспектива в області чи нема, так, чи краще, як кажуть, змотувати вудочки і шукати щастя, так, не обов'язково там навіть в цій країні, але як мінімум не в цьому місті. То проблема це і області, і міста, причому зразу зазначаю. То я зрозумів, що за цих 2 роки, що абсолютно проблеми як такої немає. Є проблема процесів, є проблема команди, тобто людей, так, от, в принципі. Все остальне – це питання підпорядковання. І от, виходить, якщо ми зараз виокремуємо якісь такі прямо
контрольні питання, які варто акцентувати, то я би хотів підсвітити це все на рівень такий, що бюджет не може бути недотаційним глибоко, так, якщо в нас не буде реально інвестицій, раз. А всі останні питання, раз це бюджет маленький і дотаційний, відповідно, залежність від Києва, від інших трансферів, від дотацій, і, відповідно, нема місцевого лобі, бізнес-лобі, тому що платники податків – це і є лобі, хто тут готовий захищати свій бізнес, розумієте, і неважливо, чи це вітчизняні інвестори, чи це іноземні інвестори. Але це є все результатом того, що в якійсь мірі ситуація заморожена давно в політикумі, в якийсь такий, як на мене, момент, тому що вже третій каденція, по-перше, наш мер, і він бере на себе дуже велику відповідальність, я рахую. З одної сторони, там бурківка робиться, все, але при тому всьому Тернопіль, на жаль, не має великих успіхів в залученні інвесторів. Я для себе, кажу, пішов сюди тому, щоб зрозуміти, де в нас проблеми. То зараз результат на голому місці значно більший за 2 роки, ніж за всі 30 років майже незалежності України. Це показує, як на мене, наступне, що якщо би були відповідні люди все-таки на посадах і достатньо їм би було на це повноваження, або хоча б, щоб їм не заважали, то ситуацію можна змінити, ну, навіть кардинально, я би так сказав. Тому що, по-перше, вона і вже змінена, вона переломана, ну, якби, скажімо так, від депресивної такої несамодостатності суцільної до очікувань і до того, що ми реально в рейтингах зараз підемо вверх. Але це не завдяки, а це всупереч, розумієте, діям влади. І, на жаль, ну, я мушу визнати, що не покращується ситуація, а особливо з точки зору компетентності керівних органів. Я третього губернатора переживаю і четвертих заступників приблизно, бо тут при одному навіть декілька разів мінялися заступники. То, на жаль, декомпетентність настільки ще раз то більше, що просто я нарікав на тих перших, коли я прийшов, коли мене запросили, точніше, то зараз це просто, ну, вони проти тих, що зараз, це Нобелівські лауреати з економіки, наприклад. І тому мене це дуже не тішить, по-перше, але ключовий момент, що не може бути нормальної соціальної сфери, відповідно, там, охорона здоров'я, освіта і так далі, не може бути нормальної інфраструктури, якщо ми виключно живемо за рахунок вибивання, скажімо так, на національному рівні собі фондів. Це для мене критична така проблема, тому що я розумію, що ми щораз то більше стаємо залежні, коли, наприклад, назначається губернатор новий, так, і так далі, голова, тобто він просто отримує якісь завдання з Києва, і повірте, ну, при всьому бажанні він не туди дивиться, розумієте, він просто не може фізично, як сказати, реалізувати ні себе, ні свої амбітні плани, ні навіть якщо йому дають якісь трошки там фонди. Розумієте, бо регіон не самодостатній. Розумієте, це проблема, тому що я рахую, що не працюють над тим, щоб збільшити бюджет. Всі працюють, як його перерозподілити. І тому виходить, що ми не з тих сторін заходимо взагалі до вирішення проблеми. Розумієте, а вже яким чином наповнити, так? Бо кошти технічної допомоги є, кошти інвесторів. Це гра в довгу, так? Це не буде за рік, за два. Але навіть за цих 2 роки це можна говорити про десятки і навіть вже сотні мільйонів доларів, які на вході в регіон. І це можна робити, ну, одною, двома, трьома людьми навіть. А що казати, якби це була команда, якби були відповідно забезпечені і так далі. Тому... Пане Володимире, а можна питання? Ви це пов'язуєте в тому числі з, ну, незрілістю інституцій центральних, тому що, ну, знаєте, якщо незрілі, там, от ви кажете, ну, політики, да, і публічні, ну, губернатори, важко сконізувати політики, управлінці, да, управлінці на місцевому рівні, то вони ж такі самі на центральному. Ну, це питання фаховості влади, а воно без інституцій, ну, не може з'явитися. Ну, звідки їм з'явитися? От партії нормальних, ну, там мало. Університети, ну, можливо, да, потрібно посилювати оцю частину public policy. Ну, щоб ми оцю дискусію, вона більше центральна, ніж, мені здається, регіональна. Як ви це бачите? І друге, ну, якщо сказати от про самодостатність регіону, це на коло дискусії прогання подумати.
Я вас не чую. Ви можете повторити, пані Катерина? Розвивав просто цю. Ще спочатку? Ну, спробуйте, перше питання я почув, а друге я вже не чую. Я думаю... Так, певні проблеми зі зв'язком, вам варто вимкнути камеру, щоб краще тягнути, так би мовити, аудіо. Пані Катерина. Так, ну дивіться, я повторю. В мене питання вже на наступне коло дискусії полягає в тому, що яку спеціалізацію от міста і області ви бачили, тому що ну самодостатня область, це область, де є багато робочих місць, відповідно, ну більше сплачуються податки, і податок на землю, і ПДФО, да, всі ці речі. Відповідно, от ну це наступне коло в дискусії, як ви це бачите, ну, власне, з точки зору розвитку, ну, розвитку бізнесу, да, і залучення інвестицій. І в тому числі мені дуже цікаво, в західний регіон часто, ну, було бажання іноземних інвесторів заходити. Ну, які ключові причини, можливо, окрім банальних, да, тут, ну, ви також бачите, да. А з приводу якості влади, дякую, це дуже-дуже цікава така думка. Ну, якщо дуже швидко, бо я не хочу забирати час колег, хай виступ, ну, хай всі скажуть свої думки. Розумієте, дивіться, я не можу справді давати якісь такі, ну, прямо ну, прові оцінки навіть, що я просто оціночні судження якісь скажу. Розумієте, дуже багато толкових людей справді на верху зараз. Оця хвиля, що при Порошенку пішла так, але в той же час і зараз є там багато людей. Можливо, це справді там... Кожні два роки просто, ну, чи люди не витримують, чи створюються якісь умови, що, ну, йде ж боротьба старої системи з новою, так? Її треба розшатати спочатку, щоб її замінити. Вона спочатку, як мінімум, не така монолітна має бути. Але ми маємо дуже важливу перевагу. Ми законно один з перших разів передали гарну владу, розумієте? Просто одні виграли, другі програли. Все, все по-чесному, раз-раз, пішли. Але, власне, за цей рік, розумієте, те, що я розумію, що... На тому рівні, де от наверху приймаються якісь управлінські рішення, ну, підходи практично не змінились. Це мене насторожує, тому що для мене це дуже-дуже небезпечна, я рахую, ситуація, коли ми вже тут на рівні області відчуваємо, що принцип прийняття рішень йде на рівні, що я з тим пісню співав, а я з тим фотографувався, а той просто прийшов би креатура там, грубо кажучи, прем'єр-міністра, і таке враження, що нас як кріпаків продають в довісок, як кажуть росіяни, до якоїсь великої угоди, якоїсь там big deal. Розумієте, що десь там хтось щось собі там порішали, і це ж політика, розумієте? Тут не було тої публічності, от я знаю, як я приходив офіційно, так, це справді публічно, я не один, там купа людей прийшла на ту посаду, і це публічно голосували журналісти і так далі, були наглядова рада створена і тому подібне. Але я рахую, що оця кулуарність прийняття рішень, це їхнє право, я не спорю, це право партії, яка є лідером і так далі. Але сам факт, що суцільна некомпетентність збільшується, наштовхує мене до того, що щось там неправильно. Значить, або процес неправильно, або, як кажуть, навіть який би гарний процес не був, ну, напевно, реально і люди там не зовсім чистоплотні сидять. Тому що я розумію, що ми до транзитивної економіки відносимося, так, і так далі, в нас нема сильних інституцій. Але, розумієте, як? Якщо люди прийшли щось міняти, так, то ясно, що це буде больно, це не буде легко і так далі. І вони повинні брати на себе ту відповідальність, тому що час тікає. Вже півтора року, як влада змінилась, і дуже це все так, ну, я би сказав, плачевно. Розумієте, це і в тому числі в рейтингах видно. Але рейтинги – це не біда. В них політичний цикл 4-5 років, і ще рік-два, і все, їм треба думати про нові речі, знаєте, про новий цикл. Тому я не можу більше додати, розумієте, я думаю, це проблема в людях. Тому що все-таки не змінилися умови, люди зі старими все-таки якимись підходами, ще занадто їх концентрація наверху у владі завелика, вони домінують серед тих, хто хоче щось поміняти більше в підходах. А воно відображається на цьому рівні, нашому, ми це бачимо. От. Кадровий склад погіршується, це перше. І друге, з точки зору, що поміняти, розумієте, це довго говорити, я навіть не готовий зараз це говорити, це треба робити окремо. Якусь стратегічну сесію чи що. Але як мінімум, навіть ті ж агенції регіонального розвитку, що створені, це непоганий інструмент, який дає можливість саме не адміністраціям взяти на себе якісь розвиткові функції, а якраз от таким інституціям, на яких має бути передано це все. Тобто я маю на увазі, що адміністрація, вона ж адмініструє реально закони.
Їй не властивий поняття розвитку, повірте, практично, як таке, тому що якщо зводиться поняття розвитку до розподілу фонду регіонального розвитку, який так спускають на область, то повірте, моя дитина там, наприклад, може то саме приблизно проголосувати не гірше, ніж голосують ті зараз, що керують областю. Розумієте, ще невідомо, хто краще розподілить кошти. А розвиткові функції – це окрема специфіка роботи. Розумієте, я би розділив це все, наприклад, адміністрації хай адмініструють закони і виконують їх дотримання, так, щоб слідкували. А от такі функції, як на агенції, їх треба покласти саме і сконцентрувати, можливо, бо інших просто нема інституцій, які би могли не бути корумпованими. Ми ж фактично як експертного рівня команди, які мають давати з одної сторони місцевій владі, облраді аналітику для прийняття рішень, причому експертного рівня аналітику. Друге, ми повинні супроводжувати інвесторів, що їй важливо, бо це як тільки чиновник має право дозволити чи не дозволити інвестору зайти, дати чи не дати землю, це апріорі корупція. Тут очевидно. Ну і третє, це ми маємо бути гарантами для донорів, що кошти, які справді хотіли би дати донори на розвиток регіону, будуть ефективно використані. Розумієте, бо освоїти кошти не шутка. Питання справді, як ну, не тільки відчитатися, а як реально імпакта цього впливу добитися, розумієте? І тут гра вдовгу. Я вам скажу чесно, найбільша проблема, яку я бачу на своєму рівні взагалі зараз, це те, що коли я пропоную будь-які заходи, які переходять в календарний рік з одного в другий, мені навіть не затверджують такі заходи операційним планом, тому що вони не готові, наглядова рада, там заступники голови адміністрації, депутати обласні, там мерія міста і так далі, вони фізично не готові затверджувати щось, що більше року. Оце питання горизонту планування. Тобто тупо лінійне мислення таке. Ми в січні дали, ти в грудні маєш суперрезультат дати. А коли ти пояснюєш, що інвестор не буде під них підстраюватися, 2-3 роки роботи, поки він реально дойде до фінішу і поки можна сказати, що буде результат. Вони на тебе дивляться, ну, просто круглі очі, та ви що, та як 3 роки нічого тут з вас не можна вимагати, а ви будете тут, ну, наприклад, нічого не робити. І повірте, це в інших областях так само, я ж знаю цю ситуацію фактично. Тому от приблизно моя думка така, але з точки зору заходів, які треба робити, тут дуже довго, це історія надовго, це не зараз в тому форматі, я вже і так перебрав час, я перепрошую. Добре, дякую. Ну, ваша думка зрозуміла, я повністю з нею погоджуюся. Це дійсно питання до інституцій, ну, обговоримо окремо, у нас є окремо на цю тему група, ну, центральних, власне, спеціалістів. Можливо, ще повернемося трошки, коли пан Михайло долучиться. Так, дякую. Тож, дякуємо, пане Володимире. Можливо, інший пан Володимир, Володимир Урдичук, теж хоче сповісти нам свою точку зору на проблеми у Тернополі в області. Пане Володимире? Я вас чую прекрасно, просто відключився, щоб трафік швидше був. Я здебільшого підтримую позицію Володимира Адамовича, тому що не перший рік працюємо з ним в одній команді по розвитку Тернопільщини, кожен, в принципі, на своєму рівні. І дійсно такі довгограючі перспективи, довгограючі такі процеси, які не зовсім зрозумілі політикам, і замість сприянь ми отримуємо, ну, як мінімум байдужість, як максимум нерозуміння, неможливості досягнення швидких результатів. Розумієте, навіть ну, в будь-якому виробничому процесі вже так позиціонуюся більш від стратегії до практики. Найшвидші гроші приходять за півроку, за рік, за виробничий цикл. А серйозні цикли, це з переробкою, з доданою вартістю, вони тривають кільканадцять років. Це напрацювання там сировинної бази, напрацювання точок, там продажу, бренду і так далі. Ну і позиціонується ж на бюджетну сферу. Аналогічно, отримання прибутків, ну, з нашої точки зору, як чиновники, отримання прибутків в бюджетній сфері – це мінімізація непродуктивних видатків. Вони також досягаються роками. Це стратегічна багаторічна праця. Ось. Але її треба робити, тому що довгі роки бути донором, ну, бути як у вигляді донора державного бюджету, там, через секторалку, через ДФРР, через соцеконом,
бути узалежнюватися від централізованого фінансування, в принципі, це неправильно. Потрібно збільшувати структуру власних доходів, структуру виробництва, структуру бюджетів розвитку. Оце дає маневр місцевій владі для розвитку. Ну, це такий, думаю, моє бачення не є там унікальним, воно, напевно, що типовим для всіх чиновників цього рівня, які десь задіяні в процесах управління. Тому за будь-якої можливості ми на своєму рівні намагаємось збільшувати власні доходи, залучати зовнішнього, внутрішнього інвестора, залучати навіть внутрішні інвестиції, внутрішні капітальні інвестиції у власний бізнес громадян, які мають капітал, але в принципі його десь непродуктивно витрачають, вкладають і взагалі не зрозуміло, де вони його дівають роками зароблений. Вони замість вкладення у виробництво не вкладають якусь незрозумілу нерухомість, яка не дає дивідендів нікому, ні їм, ні громадянину, ні державі, ні суспільству. От якось так. Якось так ми бачимо наші такі першочергові напрямки діяльності. Це інвестор, це внутрішній інвестор, це там кооперація, додана вартість, все, що зв'язано з цими категоріями, це наші пріоритети. Дякую. Дякуємо вам, пане Володимире. Тож давайте ще послухаємо пані Марію. Мені немає дуже багато що додати, але це єдине, може, таке, що досить болюче для мене зараз. Це для того, щоб якісь розвиткові проекти запровадити от нам, бюрократам, ну, мається на увазі, працівникам-управлінцям, то треба пройти через сесію, через депутатів. Це їх несприйняття і піар на камери, такі якісь популістичні гасла, які гублять розвиткову ідею на корню. Це для мене зараз найбільша проблема. Так, дійсно. Ви вважаєте, що це, ну, якщо це що, знову ж таки, це від нефаховості, чи з точки зору корупції? Я вважаю, що це домінування заполітизованість і популізм. Бо якщо на депутатських комісіях, наприклад, ідея проходить до того, проект рішення сесії проходить через депутатські комісії, якщо депутатська комісія, в принципі, погоджує і випускає його на сесію, а потім стають депутати і починають розказувати там, які вони борці за справедливість і т.д. і т.п., то воно трошки, ну, як би красиво депутатам не пояснив, але як не буде вказівки, то не буде рішення. Це політизованість. Ну, просто моє переконання в тому, що, ну, є, ну, дивіться, там, не знаю, там, питання, от я щиро вірю, що треба страхову медицину робити. Ну, це теж політизованість, тому що, ну, це в цілому політична позиція. Але, ну, мені здається, що така дискусія, я вам скажу по своєму досвіду, да, от, це... Доповнюю ідею Володимира, я от на ефіри ж часто ходжу, яких популістичних гасел, це не від того, що вони навіть хочуть сподобатися, а від того, що в них немає інших аргументів. Ну, вони просто не готуються, не знають матчасті, знаєте, як то. Ну, от що в цьому проблема. Ну, добре, так, дякую, да, дякую. Можна я тільки ремарку одну скажу, я перепрошую. Дивіться, розумієте, от я, наприклад, принципово, от зараз ж вибори були, так, я отримав практично від всіх партій дуже гарні пропозиції, це не була проблема, так, але я чітко всім пояснив, що я сюди прийшов якби з бізнесу, так, і я ж не збираюся звідси на пенсію вийти, це не є моя ціль. Я, як ефективний менеджер, маю вибудувати команду, вибудувати процеси, забезпечити той імпульс, який і вектор руху, і піти, наприклад, так, але от щоб підхопили це все, і чітко, щоб сталість була. Так от, що я чітко комунікував, коли, ну, мою відповідь стосовно ні, я не йду там в жодну партію, так, наприклад, там я маю якісь свої уподобання, але вибори це не моє зараз. Що якраз має бути місце, де всі партії, незалежно, точніше, не так, навіть депутатський корпус, якраз от той, хто має повноваження приймати рішення, вони ділять бюджети там і так далі, так, комісії складають. Незалежно від політичного окрасу, повинні визнати, що десь має бути то місце, де вони можуть, по-перше, збиратися під виглядом експертів регіонального розвитку, так, а ми є, наприклад, де-факто регіональним розвитком опікуємося. І вони повинні за принципом цінності, ми, наприклад, тернополяни чи не тернополяни, так само, як у Хмельниччині, хмельничани чи не хмельничани, так, бо ми самі маємо про свій регіон думати, то щоб вони тут потім нас не робили заручниками своїх оцих, скажімо так, внутрішніх моментів з точки зору там політичних їхніх там
уподобання, домінування, які зараз партія влади, а не влади, бо в нас тут кардинально міняється, це все іноді, на жаль, іноді на щастя, можливо. Але мова йде, що ми не повинні бути заручниками, як є кожне комунальне підприємство області, як тільки міняється влада і новий політичний цикл стає, так? Автоматично тут починаються оці моменти, скажімо, відверто і корупційного характеру, і політичної приналежності під керівництво діючого, яке сьогодні. Якщо ти раптом не вписався зі своїми поглядами, чи, скажімо так, не прикрився кимось дуже потужним в Києві чи на місцевому рівні, щоб мати достатні аргументи такі, скажімо так, перед місцевими вождями, називаємо це, так, в тебе абсолютно, як, наприклад, чи в керівника підприємства комунального, є всі шанси просто вилетіти не тому, що ти поганий, розумієте, питання ж не в професійності, питання в тому, що ти не вписуєшся в цей новий політичний ландшафт. То от я всім комунікую, що я спеціально не йду сюди, я цих 2 роки не набивав собі авторитет, тому що, кажу, не проблема в цьому, я і так знаю, грубо кажучи, скільки я коштую, мені не треба там доводити, я давно все довів в своєму житті всім. То питання, я прийшов вивчити ситуацію, чи область безнадійна, справді, як нам пробують нав'язати, чи область реально має прекрасний потенціал, про який чомусь, ну, в силу якихось причин так стало, що не говорять або, не, скажімо так, він не використаний. То от я чітко це прокомунікував всім політичним партіям і, на щастя, зберіг хороші відносини, скажімо так. Мені, в усякому разі, повірили, бо я не пішов нікуди. То от я рахую, що... От ми отут маємо... Скажіть, будь ласка, а от ми можемо в тому числі, якщо ми говоримо про проблеми, то кожен от пройтись по критеріям Мерсера, да, от 10, да, ну це світові деякі критерії, да, за якими оцінюється якість життя в кожному місті. Якщо ми кажемо місто, ну, принаймні зробити спробу Тернопіль за світовими, якщо вам ідея. Я вам дуже погано чую, ви розумієте, перевод. Давайте я відключу відео своє, може трошки швидше, але трішечки повторіть, якщо йти по критеріям, і далі я вже от не все чую. Володя, ти теж може відключи, я тебе попрошу. Якщо ми будемо йти по критеріям Мерсера, да, ну, які от 10 критеріїв, пані Вікторія завантажила, то давайте спробуємо оцінити Тернопіль з точки зору цих 10 світових критеріїв Мерсера. За якою шкалою? Ну, від 1 до 10 давайте. Окей. І розкриємо свою думку трошки. Дивіться, але теж давайте тоді шкала. Ми порівнюємо не себе там зі світом, ми порівнюємо серед регіонів України чи як? От, щоб я розумів систему координат, яку я. От 10 – це що? Це найкраще? Дивіться, система Мерсера, вона полягає в тому, що ми оцінюємо, ну там оцінюється кожне місто у світі, ну, в залежності, це може бути і Тернопіль, і Нью-Йорк, ну, тому що, да, по саме якості там життя. Єдине, що в них ця матриця ще більш складна, тобто вони всередині кожного критерія роблять ще там від 10 до 30 субкритеріїв. Ну, але ми, ну, зараз це просто немає сенсу робити, тому ми можемо просто, ну, оцінити ці критерії на рівні Тернополя для того, аби не, знову ж таки, ну, і дорожні карти писати з точки зору, ну, наприклад, цих критеріїв. Я дуже багато думала, ну, власне, над тим, от як можна. От по секторам, зрозуміло, проблема там, шляхи, проблеми, ситуація, проблеми, шляхи вирішення, дорожня карта. По секторам легше. По містам написати, от, ну, навіть такі документи, які могли б бути, ну, власне, планом дій, це складніше. І ми прийшли до того, що, ну, можна почати з уніфікації по критеріям. Ну, ви розумієте, дивіться, я зразу, якщо щоб сказати чітко, я для себе тоді шкалу обираю, що, наприклад, Тернопіль порівняно з іншими обласними центрами, наприклад. Так, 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 так. Україна. Тоді ми розуміємо, що ми порівнюємо порівнювальне, бо що я буду себе порівнювати з там, містом Мехіко чи Нью-Йорк, де 20 мільйонів населення живе, так? Там треба порівнювати зелене з зеленим, а об'єм не з довжиною, а з об'ємом, знаєте, і так далі. Тому, ну, давайте... В даній дискусії я погоджуюся, да, там можна, ну, насправді, ну, давайте я зроблю це все ж таки коментар. Дивіться, ну, насправді можна порівнювати Тернопіль з Нью-Йорком.
Ну, там немає, є в критеріях Мерсера, в тому числі приклади міст, які є маленькими містами, от, припустимо, маленькі міста там в Данії, але які по критеріям якості життя, ну, випереджують, припустимо, Пекін. І це дуже цікаво. Ну, тобто, ну, але це окрема тема дискусії. Я думаю, що я до чого веду, що зараз я почну говорити, але я теж там вчився в Китаї, розумієте, там якби жив там, але правда не дуже довго. Але я до того веду, що я не можу знати, наприклад, там, де я не був, так, ну як мені порівнювати там? Я згоден, що ні, це я до того, що ну Мерсер це глобальна консалтингова так. компанія, типу Ernst & Young, тільки там ну в Quality of Living, ну зрозуміло, да? Тобто, ну звісно, ми це з вами не можемо зробити. Давайте час економити, бо кажемо, ми просто не встигнемо багато речей зробити. Політична соціальна сфера, так, значить, якраз це є. Я рахую на даний час від сили на трійку з 10 балів. А воно за собою і глибоко пов'язано. А могли б коротко от пояснити, чому? Ну, от коротко. На мою думку, це чисто суб'єктивно таке судження, так? Перше, відсутність лідерів, які можуть реально займати достатньо прагматичну позицію відносно регіону на місцевому і національному рівні. Тобто, коли стоїть питання, наприклад, призначення, я думаю, губернатора, то заради того, щоб цю посаду отримати, люди готові пообіцяти все, що завгодно, розумієте, щоб особисто побути там деякий час, знаєте, царем, але при цьому не розуміючи, що можливо, ті умови, які виставляються, а я точно знаю, що іноді вони виставляються, тому що я трошки теж щось чую, знаю і бачу, і в Києві так само, якби ну, не вчора, а я там жив теж, то, скажімо так, відносно області якісь речі просто, ну так, по-російськи, ущемляються. Тобто, і він змушений вести політику, коли, наприклад, великий бізнес іноді видавлюється звідси, як платник податків, в угоду якимось деяким домовленостям. Тобто, і це я знаю як людина, яка як інвестиційна няня, я є та нещасна няня, про яку тут Зеленський розказує, яка водить тих інвесторів. І я чую, коли інвестор від нас переводить 50 мільйонів доларів в Київ, я чую мотивацію. Я чую, коли переводять від нас нещасний мільйон доларів в Львів, я теж чую мотивацію. І чому з цим не працює губернатор, так? Я думаю, це теж його умова, при якій він має тут працювати. Його діло дірибанити бюджет, його діло показники гарні, красиві там показувати. Но якісь моменти йому сказали, ти туди не лізь, це не твій рівень, ти виконуй, інакше ти не попадеш на ту посаду. А вони погоджуються на це. Тільки в угоду тому, щоб реально побути деякий час, хай тих півроку, покерувати, бо я був губернатором. Це наша така містечковість, я рахую, це біда наша. Тобто, от, коли нема достатньо харизматичних політиків такого рівня, коли би до нього реально прислухалися. На жаль. І відповідно, зараз ми маємо ситуацію, коли в нас взагалі не місцеві керують областю. Тобто, уявляєте, що такий кадровий резерв, при якому реально на рівні області неможливо сформувати якісну команду, якій би довірити руль. От вам результат, тому що коли вже область щораз то стає, ну, більш такою, ну, скажімо так, плебейською, оце якась така плебейська психологія в наших от керівників, що вони готові заради того, щоб побути тут серед своїх кимось там номер один, вони готові наобіцяти все, що завгодно, навіть не розуміючи, що вони самі закопують цю область. Тому що не проблема, що він її закопив, проблема, що другі області не стоять на місці. Це ж якраз з тої опери, розумієте? Тому оце є перша причина і перше джерело проблем. Тому що ці люди не готові автоматично, коли їм обіцяє на роботу, ладно, там півроку, рік маєш, то він і горизонт планування будує один рік в кращому разі. Тому і показники в нього в кращому разі, які він доводить всім іншим, теж короткострокові. Нема оцього якраз інституційності правильної. Коли незалежно, чи він буде рік, чи 5 років, він робить те, що його робив попередник. А він сфокусовується виключно на вузько таких дуже короткострокових горизонтах результатів, розумієте? І оце я рахую визначальним є. Тому потім, як наслідок, економічна сфера обділена, ніхто нею реально не займається, приймаються тільки ті проекти, які дуже швидко дають результат, а це апріорі програшні проекти, розумієте? Тому що серйозні проекти, як сказав
пан Рудичук, це, як правило, більше одного, двох і трьох навіть років. От. Відповідно, потім ми не маємо доходів. По соціально-культурному ми так само. Може і непогано, так, я би дав навіть 6 балів, як не дивно, може навіть 7. Але це в тих умовах просто на людському, скажімо так, на людських, я би сказав, чеснотах стоїть, що чесно лікарі роблять, чесно вчителі роблять свою роботу і стараються цінувати. Яка вона є, така є, знаєте, на, ну, та люди привчені так були. От. Але повірте, оцей геп, оцей розрив вже молодь і старші, так, він щораз збільшується, ми просто реально не будемо мати ким замістити вчителів. Я вам скажу так, наш педагогічний за рівнем, хоч він номер один серед своїх вузів, якщо подивитися в середньому, хто поступає в педагогічним по тестам, так, по результатам тестів, ми маємо, ну, дуже плачевну ситуацію. Це найнижчі бали з усіх вузів, хто йде, виходить, на педагога. А виходить, ми потім вчимо наші неудачники, які вчать дітей з найгіршими балами, так, то хто в нас вчителі? Замість еліти у нас, виходить, проблема там. Теж. Можна відразу запитання? Можливо, хтось також буде знати. Зараз, до речі, по планам, згідно закону про загальну повну середню освіту, буде скорочення шкіл серйозне. Чи є в документах по Тернополю така сама ситуація через недофінансування? Ну, я однозначно прихильник цього, як ПТУ, так і шкіл, тому що просто позиція, я дивлюсь, там, от я член комісії ДФРР, я дивлюсь, іноді там подають, там, наприклад, там, школа, ремонт школи якось, так, там 9 мільйонів. Я дивлюсь демографію, або питаю, ви хоч дивились демографію у вас через 4 роки якраз там рік ремонт буде йти, ще там рік-два, там туди-сюди. У вас реально тих дітей просто нема. Може дешевше з 9 мільйонів дати мільйон на автобус? Спокійно. І будуть шикарно довозити в хорошу школу з якісною освітою. А 8 мільйонів дати на покращення там тої школи, але укрупнено, де хоча б, ну, 400 діточок вчаться. А вони кажуть, знаєте, яка відповідь? Нема школи, нема села. 30 дітей, 12 вчителів. Уявіть собі. Ясно, що в неї там нема де заробити гроші, де вона ще 8-10 тисяч в селі заробить. Я, ну, є питання доступності, а, теж, тому що, ну, ну, є питання доступності. От в Херсоні залишиться, припустимо, 4 школи, де навчатимуть старшокласників. Ну, автобус, ну, в теорії так, але на практиці його ж нема. Ну, я рахую, що це якраз треба вирішувати правильно, запланувати ресурс. Насправді ресурс є, розумієте? От, ну, просто я кажу, що це вже чисто така вузькофахова дискусія. Знаєте, як оптимізувати школи і так далі. Це трошки ми виходимо знову ж таки. Хочу вставити під програму, вашу програму. Як? Хочу вставити під програму. Хто займався програмуванням, той знає, що в алгоритмі програми є такий ліричний виступ, який називається під програма, уточнити деякі речі. Адамович правильно говорив, він зачепив якісну освіту, але, на жаль, от ми зараз спілкуємося, всім чоловік, вся Тернопільська область, яким це було стало цікаво чомусь. Зараз, за останні 20 років, ну, така моя думка особиста, дуже мало людей, які здатні скорелювати оці речі. Демографія, розвиток, стратегія, перспективи. Тобто прив'язати тупо новонароджених до розвитку мережі освітніх закладів, розумієте? Прив'язати розвиток території, от каже, 9 мільйонів на школу. Так, згідно, там нам получалося там 8, 10, 15 мільйонів на ДФРР, щоб реанімувати школу. А можливо ці гроші держава, ну, все ж таки держава, тому що ми їй, державі, аргументи все ж таки наводимо, бо пишемо проекти. Держава би спрямувала на розвиток місцевого виробництва, і за 6 років ця школа була б на консервації, але за 6 років був би стопудово 20-чисельний перший клас. Тому що 8 мільйонів вкласти зараз в любе село, це як мінімум 50-100 робочих місць, які дадуть через 6 років першачків. От скорелювати ці дані на рівні області, бодай від області, тому що, ну, ці дані на рівні району, там громади вже не вирішуються, вони, ну, ці процеси не регулюються на такому рівні. А від рівня області і вище до мідрегіону, і зробити такий пріоритет, що ми, так, все, ми прийшов пік ремонтів, це тупо вкладання грошей в соціальну сферу, яка там через 20 років дасть плюси. Давайте зробимо на розвиток, давайте будь-що, що дає додану вартість, будь-що. От пам'ятаєте, хто колись в Совку жив, в колгоспах була така тактика.
Що-небудь робимо. Тапочки, салфетки, кришки, що-небудь. Тобто система залучала людей по максимуму для використання робочої сили і продукування чогось. Потрібного, не потрібного, але продукування. Це давало нову вартість будь-чому. Розумієте? Давайте я продовжу оцінню, щоб швиденько закінчити. Якщо б ці пріоритети помінялися на горі, це було б дуже круто. От ми б якраз по цих критеріях ми б вийшли по багатьох позиціях вперед. Оці депресивні регіони. Тому що нам важко тягатися з Дніпром, з Маріуполем, там вже з Бердянськом. Нам важко тягатися. Але от Тернопільщина по цих критеріях могла би різко вискочити вперед. Ну, я давайте доповню швиденько свої оцінки, тобто культ середовище. У нас, в принципі, тут тверда п'ятірка, я думаю, таке. Охорона здоров'я, санітарія 6, навіть 7 я би дав балів спокійно. Освіта, в принципі, в нас, я би сказав, 7, навіть до 8 порівняно. Ні, 7, не більше, бо там і профосвіта включається все. От комунальні послуги та транспорт в цілому я би дав 7-8. Відпочинок та розваги, в принципі, дав би 6. Товари масового споживання, це що мається на увазі, виробництво, чи це, от я не можу, логіка. Це доступність товарів масового споживання, в першу чергу. 9-8-9, без проблем. Потім житло та інфраструктура. Доступність це доступність товарів масового споживання мається на увазі недоступність, це треба пояснити. Недоступність, що магазин в моєму будинку, а співвідношення вартості цих товарів з доходом. Ну тобто, умовно, наприклад, чи по місту, так? Так. Ну, в принципі, тоді це 5-6. От, і тоді житло та інфраструктура теж 4-5 балів і сили. Природне середовище та клімат я би дав тут всі 8-9. Тому що наші недоліки, з одної сторони, в економіці те, що в нас нема потужних виробництв, але тепер це на фоні того, що в світі йде кардинальні кліматичні зміни, і це, на жаль, не мають ні кордонів, ні політичних рішень, бо ви не можете і я з вами вирішити, що вітер не буде літати поганий з Африки сюди, або там Антарктики ще кудись. Так, ми не можемо заборонити там ріці текти чи висушуватись, так, чи вітру. Відповідно, тепер те, що в нас не було великих виробництв, тепер це не недолік, а перевага, тому що якраз на фоні органічного землеробства, на фоні того, що саме наша кліматична зона, ми, Хмельницька і Вінницька область, входимо в золотий пояс, так званий, де буде рости все. І на півдні виноград, і на півночі буде прекрасно жито родити навіть, да, яке любить зовсім інші умови. Тобто саме наша область, я вам так по-простому скажу, збирає більше зернових, ніж Львівська, Волинська, і Рівенська, і Чернівецька разом узяті. При тому, якщо це по населенню взяти, в нас ледве мільйон офіційно, так, з копієчками, там, 1 050 000, а там більше 5 мільйонів всіх разом є. Але з точки зору ефективності природнього цього ресурсу, який може дати додану вартість, як Володимир сказав, Бордичук, ми точно маємо ще той потенціал, і саме в органічному ще землеробстві і в рекреації. Тому я так даю, що відпочинок і розваги, це в нас хоч і не дуже високо, ну дуже-дуже високий потенціал, якщо це ув'язати. Бо людина, поки буде жити, вона буде харчуватися, хотіти добре харчуватися, смачно і корисно, і поживно, щоб це було ще й корисно. І друге, вона хоче розваг. А розваг вона хоче в екологічно чистому регіоні, з враженнями, емоціями позитивними і так далі. Тому от якраз смарт-спеціалізація, я думаю, в ту сторону бити, бо ми якраз маємо аналітика по цьому, і ми аналіз патентної бази провели. У нас є вже такі, я збираю ту команду людей. Хтось на півставки робить, там, як кажуть, але реально це люди, яким можна як спеціалістам довіряти, бо я бачу наш рівень набагато вищий, ніж в інших агенцій, просто по багатьом питанням. І це моя робота, так і має бути. Знаєте, зібрати еліту в регіоні, яка може згенерувати класні пропозиції, і на таких людей, як Володимир Рудичук, в районах опиратися треба. Бо потім це все ще реалізувати треба, розуміти, треба, щоб тебе хтось розумів, що ти хочеш від того всього. Ну, коли я з депутатами говорю і з 60 мене розуміє, якщо 3, це ще дуже добре,
розумієте, з першого разу. Значить, треба якась адвокація, треба фасилітація, треба їм реально прокачку робити. А що таке регіональний розвиток, розумієте? Бо інакше вони голосують, ну, так, як вміють, не треба їх винуватими. Вони чесно вибрались на виборах, хтось по партійним, хтось по іншим критеріям, але вони отримали законно ці повноваження, так? Ми не можемо це ігнорувати, це така демократія. Питання, як ми можемо завдяки чи Мінрегіону, бо в нас куратор Мінрегіону, Мінекономіки, знаєте, то як ми можемо от справді об'єднати оці думки, щоб довести ну, як можна розвинути регіон завдяки тим навіть невеликим ресурсам. Оце дуже для всіх нас відповідальність і для політиків, і для експертів. То ми експерти, але ми не можемо за політиків прийняти рішення, розумієте, щоб ви розуміли. Тут теж ж момент. І тільки поки інших механізмів я не бачу, тому не можемо тут широко там розгул робити. От давайте то, давайте то. Ми ж діємо в межах якогось механізму. От якось так. От я закінчив. Дякую. Якщо можна, з точки зору регіонального, субрегіонального рівня, пару слів сказати. Так, звісно. Почну з останнього рейтингу «Природне середовище і клімат». Це для нас актуально, для Бережанщини, тому що ми дійсно маємо десь поєднані на своїй території недоліки Тернопільщини, без, ну, майже без промисловості великої, без аграрного сектору, але маємо унікальне поєднання природньо-кліматичних умов. Ми десь це, можливо, наша команда вперше систематизувала, подалися на УКФ «Культурний фонд» розвиток ідеї туристичної індустрії. Тобто ми туризм, ми природу хочемо підкріплювати під економічні компоненти. Тобто, ну, я би тут поставив десяточку в нашій території, зокрема. Житло, інфраструктура, ми дещо далі від Тернополя, але володіє інформацією по Львову, по Франківську. Це, в принципі, конкурентні регіони. Ну, я думаю, що Тернопіль програє цим регіонам, тому що, порівнюючи Франківськ і Львів, ну, можливо, Франківськ, він поза конкуренцією. Ціна, інфраструктура, логістика набагато краще, ніж на Тернополі, на жаль. Ну, можливо, цьогоріч поміняється ситуація по інфраструктурі, бо все ж таки буде коридор Луганськ-Закарпаття. Нарешті ну, мої, в тому числі, думки десь знайшли також відображення в Києві. Хтось там також почав логічно думати, що транспортні коридори – це не тільки Київ, Житомир, Львів, а це все ж таки найкоротші коридори. Це нас ще в радянській школі вчили такі поняття, як транспортна задача. Це чисто математичний обрахунок оптимальності перевезень. І хтось дійшов розумом, що найбільш оптимальне перевезення – це Тернопіль-Стрий. І включно зі всієї великої України – це найкоротший шлях на Закарпаття. Тому, можливо, якщо ці проекти будуть впроваджені, великого будівництва по дорогах, ми будемо мати конкурентну позицію. Беру до гори. Товари масового споживання, ну, тобто доступність, вартість одиниці робочої сили і одиниці, наприклад, якоїсь калорії їди чи задоволення, ну, на жаль, регіон програє не тому, що в нас товари дорогі, тому що в нас робоча сила дешева. І вона не конкурентна, щоб досягнути нормального рівня життя. Відпочинок і розваги десь посередині, як таких, ну, я особисто не знаю красивих розваг, які би конкурували із прикарпатськими чи карпатськими територіями. Освіта дійсно сильна, як на мене, є накачка теорією, зокрема, Тернопільські економічні вузи дають досить сильну теорію. Про практику, про практичне застосування не можу говорити, тому що не є студентом цих вузів. Я студент львівських вузів, чисто класичної вищої школи. Четверте, минаю соціально-культурне середовище, минаю економічне середовище. Оце, напевно, найбільш актуальне, тому що це болить і Володимира Адамовича, і мене, і багатьох інших, які вболівають за свій край, за свій регіон. Тому що, ну, все ж таки навколо економіки все крутиться. Не буде власного продукування будь-чого товарів, робіт, послуг, не буде розвитку. І наближаюсь до першого, політично-соціальне середовище. Правильно каже Адамович, що ми депутатам пояснюємо, ми їм, ну, стараємось
дійти якимось до їхньої свідомості, що вони не голосували серцем, емоціями, що вони голосували розумом, аналітикою. І тому ми почасти програємо інформаційні війни з політиками, але ми розуміємо, що за нами населення, яке очікує правильних управлінських рішень і правильного розвитку. А перед нами депутатський корпус, який є, і це саме населення, якому треба провести ази якихось таких економічних, напевно, дисциплін, не політичних, економічних, соціальних, щоб вони голосували так, як ми вважаємо за потрібно, щоб вони голосували дійсно правильні стратегічні рішення. Тому тут у нас дуже велике поле, ну, я думаю, що ми нижче за медіану, десь на троєчку по цих категоріях тягнемо, не вище. Можливо, десь в інших містах, можливо, Львівщина, вона в нас свідома, більш свідома в необхідності економічного розвитку. Можливо, там проекти реально легше проходять, тому що цікавлюся колегами з Львівщини, там соціальні проекти проскакують на сесіях обласної ради без питань, і там депутатському корпусу не потрібно пояснювати. Можливо, близькість до кордону, можливо, десь європейська цивілізація більше дихає на них, ніж на Тернопільщину, але там ці речі більш зрозумілі для депутатського корпусу. Ось так коротко. Дякуємо усім за ваші думки. Тож, можливо, ще хоче щось додати пані Марія? Ні, хлопці дали вичерпну відповідь, вже немає що додати. Добре, зрозуміло, дякую. А пані Ольго, можливо, ви все-таки хочете долучитися до нашої дискусії, підтримати чиюсь думку, чи, можливо, у вас є ще якісь такі теми, які не були затронуті, так би мовити? Пані Ольго? Так, напевно, вона все-таки не може нам відповісти. Тож, я думаю, ми можемо коротенько поговорити ще не тільки про оцінку за критеріями Мерсера, а ще й про те, як можна вирішити ці такі проблеми за цими критеріями. Дуже коротко, можливо, декілька слів з приводу цього, пане Володимире, пані Марію. Як ви думаєте? Це я чи до... А як бажаєте, як вам хотілося б, хочете розпочати, давайте почнемо з вас. Ну, якщо стосовно все-таки як вирішувати, знаєте, тут, як кажуть, у кожного своя може бути думка. На даний час треба виходити з якогось такого правового поля, яке нам дає якісь можливості, розумієте? Ми не можемо просто, знаєте, фантазувати. Це вже, ну, трошки неправильно буде. Питання, що зараз... Місцеві ініціативи, припустимо, от ми активно практикуємо, як приклад. Ну, тобто всі методи, які записані в статуті міста. Ви розумієте, ви, напевно, просто не уявляєте, що, наприклад, робиться в Тернополі. Поясню. І всі громадські бюджети, і все остальне. Я думаю, от Володя сміється, він зрозуміє зразу, про що я. От, ми тут, як кажуть, справді чуть з тільця не падаємо зразу, коли це чуємо місцеві ініціативи. Дивіться, все одно це все замикається, будь-які ці речі, по великому рахунку, чи виділення громадського бюджету, чи погодження переможців якогось громадського бюджету, чи навіть просто лист підтримки і так далі, так? Це все замикається на мера і на депутатів. І коли, на жаль, в більшості з них, а хто в нас депутати? Як правило, це місцевий локальний бізнес, який прийшов лобіювати свої інтереси, або це директори комунальних підприємств, які хочуть, щоб їх не звільнили. Тобто, маючи голос в партійному списку і маючи там з 30 депутатів кожен штик, це один, наприклад. Якщо 32 депутати, так, щоб проголосувалось будь-яке питання, треба, щоб кворум був. І з того кворуму, щоб було більше 50%. Тобто, фактично, треба мати 13 депутатів чи 12. Реально, щоб, ну, коли не вистачає одного-двох, це ви ж зрозумієте цю математику. Кожен штик на перечіт золота, як кажуть, знаєте, то навіть це для них є гарантія, що вони там не будуть звільнені, ніхто їх чіпати там не буде 5 років. Оце так примітивно, але чесно. Так от, для бізнесу це питання розпилювання маленьких тендерів, а не зміни там, наприклад, кардинально ситуації, так? То коли заточені більшість, ну, скажімо так, на жаль, більшість громад, керівників громад були на те, щоб просто, грубо кажучи, відбити вложені гроші і попастися трошки, бо їхня черга прийшла на кінець. Знаєте, то були комуністи, потім комсомольці, то зараз якраз ще цей перехідний період, зараз вже піонери добуваються, бо
скажімо так, 74-й рік, там, і далі це вже піонерами, тільки були вони вже комсомольцями. Ну, я ще один раз не був, але я десь в тому віці, то я до чого веду. Ви зрозумієте правильно, все це нікому не потрібно, якщо це не буде підтримано політиками. А те, що ви думаєте, що оце все окей, там громадський тиск, гарна піар-компанія, це все класно. Повірте, воно коли доходить до конкретного голосування, і це те, що заважає якимось інтересам, зразу миттєво наштовхується на дуже прості речі. То голоса одного не хватило десь, то ще щось. І це все просто, ну, розумієте, воно вихолощується, навіть приймається, навіть, можливо, для Віда, там, розумієте, якось, щоб це все перед вами, там, чи перед Києвом відчитатися, наприклад, чи перед областю, якщо це район, так? Ну, це просто, розумієте, нема єдності, бо нема розуміння тих депутатів. Володимир каже правильно, їх треба прокачати скіли, оці, їм треба реально вложити те, що ми маємо в голові, хоча б 30% від цього, щоб вони не чинили цей опір, бо чомусь вони всі думають, перше питання негласно, коли мене ще 2 роки тому, бо зараз вже не питають, вже поняли, що я такий кончений оптиміст, знаєте, навіть не закончений, а кончений, знаєте. То я, мене питали, а що ти з того маєш? Ну, що ти тим займаєшся? Ну, в тебе грейди, ну, в мене грейд від 100 тисяч, там, 3 тисячі євро спокійно можу в Тернополі навіть получати, я ж фіндір, розумієте, там, не кажучи про інвестиційні банки. І реально ніхто не вірить, що ти це робиш щиро. Розумієте, за винятком там тих, хто мене знає, так? Відповідно, шукають інші мотиви. Хтось шукає політичний цей розклад, що я там на вибори. Так само і в Володі там багато, я думаю, аналогічних питань було, в інших колегах моїх. Розумієте, де проблема, що нам прийдеться працювати в першу чергу хоча б з депутатами, щоб вони не чинили опір. Я не кажу нам сильно помагати. Це для мене приклад Львова, це шикарний приклад, коли вони могли всі конкуренти між собою партії організуватися і голосувати ті регіональні ініціативи, як ви кажете, як тільки воно заходило, що це справді потрібно Львову і регіону чи не потрібно, зразу мирилися всі. І Садовий з Синюткою ще коли тоді був. І там всі акуратненько, тихенько домовлялися, які питання срочно проголосувати, бо воно їм дасть можливість там преференції при розподілі грантових коштів там і по транскордону, і по всьому, чим хоче. І вони використали цей шанс. Тому ми бачимо оцю стратегію, яку Глібовицький Євген розробляв, Павло Шеремет. Там ж дві паралельні групи були ще з 2005 року, які 2 роки реально витягували це все до Садового. Поки він включився, це було з 20 зустрічей з бізнесом місцевим, який заставили пролобіювати, а в них потужний бізнес, вони пролобіювали, щоб Садовий включився в цю дискусію, і потім йому, як кажуть, нормально прокачали мозги, нормально, щоб він хоча б сказав, окей, що треба від міської ради, кажіть, я вже буду підтримувати. Але розумієте, що таке 20 зустрічей зараз? Це 2 роки. Я одну провів, скажімо так, і то туди не прийшли нормальні бізнесмени, яких я запросив, не кажучи про мера міста і так далі. То реально ще не прийшли, бо їм це не так цікаво було, бо перед виборами, ну там їм не до того було, знаєте. Але я до чого веду, що нам треба працювати над депутатським корпусом в умовах діючих правил, ми не можемо їх обійти в жодних там формах. Ніякі ці ініціативи не дадуть того результату, ну повірте. Тому що все одно останнє слово, особливо коли доходить мова до принципових речей, коли треба виділити кошти на якісь довгострокові речі, на 2-3 роки вперед, так? І кожен рік їх виділяти, не маючи результату, розумієте? І щось доповідати на сесії треба, що так, ми ще нічого не вирішили, давайте ще нам кошти, так? Ну от повірте, це не в кожну політична воля, я така, розумієте? Набагато є простіші для них схеми, методи роботи, які їм дуже комфортно дадуть себе можливість почувати. Тому я от причисляю це до того, що або має бути дуже сильна криза, от коли нема зовсім грошей, тоді вже нема виходу, треба щось робити, знаєте, як кажуть, бо вже все, вже до ручки дійшли. От такі випадки, як правило, шукають такі виходи важкі, але якісь потрібні. Або просто-напросто дуже якось треба, щоб хтось авторитетний, чи на рівні Києва, чи на рівні якогось міжнародного рівня, заставив їх про це говорити, думати і сказати, що от ви будете останні, хто тут живе на цій території, ваші діти помруть, наприклад. От тоді вони настрашаться, може щось їх сколихне, і то я сумніваюся. Тому що, повірте, або міняти систему. Ми це не можемо швидко змінити на рівні держави. Тобто я маю на рівні парламенту, що змінити якісь закони. Наприклад, зобов'язати створити фонд місцевого чи регіонального розвитку, який, наприклад, там 3 чи 4% від бюджету
має формуватися в обов'язковому порядку, і щоб розподіл коштів ішов на виключно проекти публічні, не як громадський бюджет, а більш такі вони регіональні проекти розвитку, і щоб їх оціняли реально експерти, не сформовані обладміністраціями. Розумієте? А справді люди, які фахівці, і вони оцінять так, як вони вважають за потрібне. І ніхто, ні один депутат, ні один губернатор не може викликати мене, як зараз це пробують робити, і казати, слухай, ну от проголосуй, будь ласка, так, бо я в тебе засновник. Розумієте? От і все. З одної сторони, конфлікт інтересів, очевидний. З другої сторони, я його розумію, бо в нього свої задачі, він на рік прийшов. Його тупо звільняють через півроку рік. І що від нього вимагати від того губернатора, так? От як тут ув'язати це, як Володя каже? Я думаю, з депутатами в першу чергу працювати. Вони мають усвідомити свою відповідальність перед громадою. Що вони мають приймати важкі рішення, які не дають швидких результатів. От чесно, це має бути так. А вже хто буде реалізовувати? У Львові, до речі, щоб ви розуміли, це через комунальну установу змогли реалізувати. Вони створили інститут міста, по-перше, розумієте? І це теж було нелегко, я кажу. У нас є зараз агенції, Європа заставила їх створити як альтернативи адміністраціям з часом, розумієте? Ну от повірте, це такий конфлікт, що ви собі просто уявити не можете. Бо вони рахують, що раз ми вам даємо гроші, ви маєте бути продовженням нашого якогось там департаменту, розумієте, образно кажучи, в кращому разі. А в гіршому взагалі там чайок їм заварювати, бігати кожен вечір, розумієте? От вам моя думка. Тому не так просто тут поміняти, це треба робити серйозні стратегічні сесії з цього приводу. Дякую. Добре, дякуємо. Тож, може, ще хтось хоче щось сказати з приводу шляхів вирішення проблем? Можливо, пані Марія? Пані Марія, вам є що додати з приводу вирішення? З приводу вирішення проблем, ну, я ще трошки додам на рахунок цієї політичної складової. Наприклад, стосовно от всі депутати і громадськість, от вони завжди цікавляться тим, як от видатковою частиною бюджету. А стосовно дохідної частини бюджету, це не є таке популярне рішення. І особливо, от коли депутатський корпус складається з підприємців, з діючих підприємців, так? Тому що депутати на нашому рівні, вони ж працюють, ну, вони не на зарплаті в радні місцевій. Якщо ці депутати, підприємці, і вони по-всякому намагаються не пропустити питання там збільшення податкової ну, податків місцевих, там, чи податку на нерухомість, от таких питань. Ну, скажімо так, як би їм не пояснювати, що економічний базис – це є основа наповнення дохідної частини, і що дохідна частина – це є те, чим можна оперувати для розвитку громади. Ну, от, скажімо так, з депутатами потрібно працювати багато. І включити в них оцей такий містечковий, навіть не містечковий, а такий місцевий економічний патріотизм, чи як, ну якось так. Один із прикладів власних аргументів. От, рік був локдаун фактично, і ну, ще працюючи в органах влади, мав можливість, та й зараз має можливість моніторити, і пояснюю депутатам чи політикам місцевим, такі, ну, таку банальну схему, алгоритм такий. Локдаун, люди не їздили в районний центр, люди не купляли, а стоїть питання часткової компенсації вартості пільгових перевезень, ну, щоб хоча б якось перевізник, він фактично монополіст, але він такий по неволі монополіст, утримав цю систему приміських перевезень. І пояснюю депутатам. Кажу, от ви мали відсутність, ну, майже повну відсутність пасажиропотоку. Ваші прибутки як змінилися? Впали в два рази. Добре. Тепер ви зараз зі своїх податків не відщепнете якийсь там відсоток, не підтримуєте перевізника хоч чуть-чуть, щоб він зберіг приміську мережу. Ви готові, щоб ваші прибутки надалі залишилися на рівні половини до кризового періоду? Ні. Тоді ви готові легально платити податки, щоб з ваших податків частина пішла на компенсацію приміських перевезень? Так. Тобто депутат, от як казав Володимир Адамович, розуміючи ситуацію, яка була доведена вже до абсурду, він готовий на важкі рішення. Він готовий приймати важкі рішення для себе, для громади, фактично, але він знає, що ну, такі необліковані плюси, вони будуть в громаді, тому що він на своєму, ну, на своєму товарообороті відчув, що він втратив половину. І він, можливо, як ми будемо, ну, навіть не ми, держава буде його напрягати, ставити той касовий апарат, він зрозуміє, так, він втратить якусь частину прихованого свого прибутку,
Але він буде знати, що його легалізований прибуток піде на підтримання його потенційного покупця. Це просто одне таке із таких варіантів господарських рішень, під які вже депутати, які мають дотичне відношення до бізнесу, вони вже готові приймати це рішення. Друге, про мотивацію. Ну, дійсно, кайф в тому, що ти вирішуєш задачі, багатоваріантні задачі, які, в принципі, не мають оптимального вирішення, бо хто займався аналітикою якоюсь такою теоретичною, ти розумієш, що задачі з багатьма невідомими не мають оптиму, вони мають тільки наближені, якісь там коефіцієнти, кореляції, детермінації, наближені і так далі. Але кайф в тому, що ти, беручи участь у вирішенні цих багатоваріантних задач, ти отримуєш задоволення від позитивного його вирішення. Тобто ти бачиш, що рішення майже оптимальне, результат майже оптимальний, хтось від цього отримує задоволення. І тобі приємно, тому що є сенс, мотивація до життя. Там заробляти великі гроші тут не заробиш, але є інші переваги в цій такій діяльності, почасти альтруїстичні порівняно з бізнесом. Але вона також має право і місце на життя. Ось таких пару думок. Добре, дякуємо. Так, що ж, в когось є ще щось додати, щось конструктивне, або ми вже будемо завершувати нашу дискусію? Так. Я так розумію, що... Я хочу сказати, що ми хотіли б поділитися досвідом того, як в Києві влаштовуємо саме місцеві ініціативи за статутом міста. Розумієте, коли велика кількість людей підтримує ту або іншу ініціативу, складно міській раді, особливо якщо це стосується соціальних речей. Зараз от ми вимагаємо, аби індивідуальні теплові пункти, додатково до програми 30-70 виділяли кошти з київського бюджету на встановлення. Тому якщо ця практика цікава, Вікторія Скиріни, з ким що ми робимо, тобто, я все ж таки вірю в пряму демократію, ми проводимо, припустимо, речі, які бюджету стосуються, не набагато, на 10,5 мільйонів, але тим паче це для громади дуже важливі були соціальні програми. І тоді я пропоную все ж таки по Тернополю ще раз зібратися, тому що думки дуже глибокі, і, власне, продовжити розмову ще про область окремою дискусією. Дуже дякую. Пані Катерина, а ви воюєте з Київтеплокомуненерго щодо відключення від... Ви ще є? Нема вже, напевно. Да. Дивіться, ми деякі... Щодо відключення від теплових магістралей... І мірі воюємо, просто в Києві... ...будинкових... 60,5 мільярдів. Щось у вас з зв'язком. Не чути, пані Катерина. Пане Володимир, повторіть, будь ласка, я відео відключила, так краще. Ви воюєте, я так зрозумів, з Київтеплокомуненерго в частині влаштування ІТП в багатоквартирних. Зрозумів, що вони не хочуть вас відпускати з своєї голки теплопостачання, а ви хочете мати своє автономне теплопостачання, так? Ми хочемо не лише мати собі, ми це вимагаємо з точки зору стратегії в Києві. Особливо для будинків, які не можуть собі організувати ОСББ. Ви знаєте, що навіть програму 30-70 можна влаштувати лише коли в будинку є ОСББ. А для найменш забезпечених будинків, які не організували собі ОСББ і там літні люди живуть і їм важко платити по тарифам, то ІТП, програма встановлення ІТП має бути, як на мене, і ми за це боремося в Києві з бюджетом 60 мільярдів, міською, власне, стратегією і міською програмою. Ми зараз завершуємо збирати за це підписи і в цілому зам Кличка мені сказав, що будуть вони розглядати. Тут питання ще наскільки інформаційно тиснемо, бо ми дуже тиснемо інформаційно в тому числі. Тепер ви розумієте, наскільки дрімуча ментальність навіть ваших київських депутатів, що вони від такого банального совкового процесу, як централізоване теплопостачання, не дають можливості вам зіскочити. Да, вони мене звинувачували в тому, що я руйную систему забезпечення теплом Києва.
Це не система забезпечення теплом, це система совкового мислення, яка просто виражалася в централізованому теплопостачанні, водопостачанні. Я взагалі не розумію, як приватник, як людина, яка фактично незалежна від держави, від комуналки, хоча виріс в місті. І я не розумію, як можна ще 30 років після совка надіяти, що тобі там Київ теплокомуненерго подасть гарячу воду у кран. Люди, це вже пройшло ціле покоління, і друге покоління виросло споживачів повністю бездарних у вирішенні банальних господарських питань. Тобто сидять в багатоквартирних люди там мого віку, там 35-літні, які не розуміють, що можна пару інженерних рішень, і ти маєш теплу воду, і ти незалежний від нікого. Ну, розумієте, це треба, ми проводимо так тут дуже потужну таку роботу, тому що, це все треба пояснювати. От коли ти пояснюєш, то люди часто підтримують. Коли не пояснюєш, то, звісно, розумієте, це окрема філософська дискусія з приводу того, як совок вивести з свідомості. Тому що от пан Володимир же зазначав, що навіть у молодих людей це так само залишилося. Це і питання до партійного будівництва, це питання такі досить комплексні. Але я от багато про це чую з мого досвіду. За всіх не розуміють і кажуть, але в будь-якому випадку, принаймні, люди статут міста подивилися, але знову ж таки, не можна сказати, що в Тернополі це можна скопіювати, бо бюджет трошки різний, і в Києві, все ж таки, київський бюджет, дніпровський бюджет, харківський бюджет, він може собі це дозволити, має собі це дозволити, а не якісь там речі, які менш необхідні. Я тоді попрохаю пані Вікторію це надіслати також про місцеву ініціативу по індивідуальним тепловим Ми вас не чуємо. Окремо пана з пані Вікторією Флайнерський, буває на юрист. Коли пан Аршевський буде ще в... Там буває. Добре, пані Вікторія? Чуєте мене? Так, частково. Досить погано. Не зрозуміло, про що йде мова. Вас перериваю просто. Пропоную наступного разу зустрітися по обласній стратегії, можливо, в тому числі спільно з Аршевським, який в Тернополі буває, і попрацювати ще раз. Добре? І про місцеву ініціативу надіслати листівку на прикладі Києва, за що ми носимо людям. Добре? Звісно, так. Дякую, дуже дякую. Дякуємо, пані Катерина. Тож, я думаю, можемо завершити сьогоднішню нашу зустріч. Дякуємо усім, що ви приєдналися до нашого обговорення. Це дійсно дуже така важлива тема, досить серйозна і потребує багато часу для того, щоб її повністю розкрити. Тож, до зустрічі. Сподіваюсь, наступного разу теж вас всіх побачимо і теж проведемо таку плідну роботу. Дякуємо. Окей. Добре, дякуємо тоді всім.